Центральна Америка відома як регіон, де віддавна панує бідність та політична нестабільність. Регулярно відбуваються державні перевороти і громадянські війни. Проте є в регіоні і винятки. Зокрема, на загальному фоні вигідно виділяється Коста-Рика – невеличка країна, яка, попри неспокійне оточення, зуміла побудувати стабільну демократію і динамічну економіку. Вона стала останньою країною, яка увійшла до клубу розвинених держав під назвою Організація економічного співробітництва та розвитку. Її історія переконливо доводить, що бідність не є остаточним вироком, і будь-яка країна за допомогою реформ та ефективного лідерства може побудувати успішну економіку. Коста-Рику відкрив для європейців Христофор Колумб під час своєї четвертої подорожі до Америки у 1502 році. Великий мореплавець висадився на берег біля сучасного порту Лімон і затримався там на 18 днів, поки матроси лагодили кораблі. За цей час він познайомився із місцевими мешканцями і з'ясував, що їхні вожді носять золоті прикраси. Це навело Колумба на думку, що в цих краях є родовища дорогоцінного металу. І він наніс на мапу нову назву – Коста-Рика – багатий берег. Незабаром до країни почали прибувати приваблені перспективами багатства іспанські колоністи. Вони швидко з'ясували, що золота у Коста-Риці немає. І взагалі це найбідніша на ресурси частина імперії. Тож іспанська адміністрація втратила до неї цікавість і полишила колоністів самостійно дбати про власне виживання. Розділивши землю між собою, вони зайнялися сільським господарством, спеціалізуючись переважно на вирощуванні кави, какао і тютюну. Незаможні фермери, позбавлені піклування іспанської центральної влади і ізольовані від інших регіонів, сформували місцеве самоврядування і активно брали участь у політиці. Саме в такому устрої, який радикально відрізняється від порядків в інших провінціях іспанської корони, лежить коріння демократичних традицій Коста-Рики. Так, колонія проіснувала 3 століття. Бідно, але у відносному спокої. Перше велике потрясіння в її історії трапилося у 1808 році, коли французький імператор Наполеон Бонапарт вдерся до Іспанії та посадив на престол свого брата Жозефа. Такі зміни в метрополії викликали збурення в американських провінціях. Колоністи ще згодні були терпіти гніт колишніх августійших персон із династії Бурбонів. Але безрідний Бонапарт – це вже було занадто. Тож американські колонії не визнали нового короля і забажали відокремитись та стати незалежними. Це поклало початок тривалій війні з метрополією, яка не припинилась навіть після того, як в Іспанії реставрували владу Бурбонів. Нарешті центральноамериканським колоніям вдалося перемогти, і 15 вересня 1821 року проголосили створення незалежної Мексиканської імперії, до складу якої увійшла вся Центральна Америка. Але імперія досить швидко розпалася, і вже у 1838 році Коста-Рика стала окремою незалежною державою. У 1904 році американський письменник О. Генрі опублікував повість «Королі і капуста», у якій описав життя невеличкої злиденної республіки Анчурія, яка повністю залежить від великої фруктової компанії Везувій і живе в очікуванні пароплавів, які приходять у порт для того, щоб прийняти вантаж бананів. В цій книзі О. Генрі вперше вжив словосполучення «бананова республіка». Термін прижився. Банановими республіками і сьогодні називають бідні, корумповані країни, які спеціалізуються на експорті природних ресурсів чи сільськогосподарської продукції до більш розвинених економік. У статусі бананових республік довелося побувати більшості країн Центральної та Південної Америки, і першою з них була Коста-Рика. На початку 1880-х років американський підприємець Майнор Кіт отримав від уряду Коста-Рики підряд на будівництво залізниці між столицею республіки Сан-Хосе і портом Лимон.
Невдовзі виявилося, що уряд не здатен виконати свої фінансові зобов'язання за проєктом, тож Кітові запропонували у безоплатну оренду 3200 квадратних кілометрів землі вздовж побудованої залізниці. Той погодився і розбив на отриманих площах бананові плантації, розпочав вирощування і експорт цих фруктів. Банани сподобались споживачам у США та інших країнах, тож до кінця 19 століття банани стали основною статтею експорту Коста-Рики. Стрімко розвиваючи свій бізнес, Майнор Кіт придбав також плантації в інших центрально- та південноамериканських країнах і став провідним експортером бананів на Атлантичному узбережжі. Так народилася United Fruit Company, найбільший у світі постачальник тропічних фруктів, яка стала прообразом компанії Везувій із повісті «О Генрі». United Fruit значною мірою повторила досвід британської та голландської Ост-Індійських компаній, ставши фактично наддержавою, яка тримала під контролем низку залежних від неї країн. До 1930 року земельні володіння компанії у Латинській Америці становили близько 14,2 тисяч квадратних кілометрів. Це дещо більше, ніж площа Чорногорії. Період розквіту United Fruit у кінці 19-го і на початку 20-го століття залишив у Латинській Америці погані спогади. Компанія винна у масштабній корупції і державних переворотах у низці країн. Робітники піддавалися жорсткій експлуатації, а акції протесту нещадно придушувалися. Наприклад, у 1928 році, щоб придушити страйк збирачів бананів у Колумбії, компанія влаштувала так звану бананову різанину, під час якої вбили понад 1000 людей. Проте Коста-Риці у стосунках із United Fruit пощастило більше. Звичайно, без корупції і втручання в державні справи не обійшлося. Проте наслідки діяльності компанії в республіці виявилися набагато менш тяжкими. Компанія не тільки стала найбільшим експортером країни, але й започаткувала масштабні соціальні проєкти для своїх робітників. В першу чергу, вона створила систему охорони здоров'я. United Fruit побудувала сучасні лікарні, де кожен працівник міг оперативно отримати якісну медичну допомогу. За цим пішла програма будівництва житла. Робітникам надавали приміщення більшої площі, ніж у середньому по країні. Відтак вони могли з комфортом розмістити там свої сім'ї. Переїзд же в інший регіон означав для родини переселення у більш тісне житло. Також United Fruit запропонувала те, чого не робив жоден роботодавець у Центральній Америці – школи для дітей-співробітників, що було чудовою можливістю в Україні, де діти сільськогосподарських робітників практично не мали доступу до освіти. Причину такої нестандартної поведінки транснаціональної корпорації, відмінної від інших регіонів, варто шукати у структурі сільського господарства Коста-Рики. У країні існують дві виражені кліматичні зони – вологі і спекотні прибережні рівнини ідеально підходять для вирощування бананів, а більш прохолодне і сухе нагір'я у центрі країни – для кави. Таким чином, United Fruit довелося працювати в умовах високого рівня конкуренції та мобільності робочої сили. Незадоволені умовами праці, робітники звільнялися і переїздили на кавові плантації. Це примусило компанію більше інвестувати в соціальний пакет, щоб прив'язати людей до роботи в компанії. Спеціальне дослідження, проведене доценткою кафедри економіки Єльської школи менеджменту Діаною Ван Паттен та дослідником Центрального банку Коста-Рики Естебаном Мендесом, показало, що рівень життя у районах Коста-Рики, які знаходилися під контролем United Fruit, був вищим, ніж у сусідніх регіонах. Причому ця різниця зберігається навіть сьогодні, коли більшість плантацій компанії націоналізовані. Щоправда, цей досвід більше ніде не був повторений. У бананових республіках Америки, Африки та Азії, де мобільність робочої сили є обмеженою, діяльність транснаціональних корпорацій продовжує асоціюватися із бідністю, корупцією та насильством. United Fruit панувала у Центральній Америці десятиліттями. Тільки у 70-х роках ХХ століття під тиском національних урядів та робітничого руху влада компанії почала слабнути. У 1984 році, щоб відв'язатися від свого скандального іміджу, компанія переїхала до Швейцарії та змінила назву на Chiquita Brands International. Банани під торговою маркою Chiquita і сьогодні можна зустріти в українських супермаркетах. У 1948 році у Коста-Риці відбувся державний переворот.
Це сталося після президентських виборів, на яких переміг опозиційний політик Отіліо Улате. Проте його суперник Рафаель Кальдерон, який очолював коаліцію у складі комуністів та католицьких консерваторів, переконав парламент країни визнати вибори недійсними. Це рішення спровокувало масові заворушення і сутички між прихильниками кандидатів. У розпал конфлікту у нього несподівано втрутився третій учасник – опальний політик Хосе Фігерас, який давно планував державний переворот і мав для цього навчений загін чисельністю 700 чоловік. Його невеличка армія підтримала Улате і виступила проти чинного уряду. Спалахнула громадянська війна, яка тривала 44 дні і забрала близько 2000 життів. Кінець кінцем Кальдерон капітулював, а переможці підписали між собою угоду, відому як Пакт Улате-Фігереса, за якою Фігерес на 18 місяців обійняв посаду тимчасового президента із диктаторськими повноваженнями, аж до права змінювати конституцію і ухвалювати декрети, що мають силу закону. Зайнявши президентський палац, Хосе Фігерес взявся до роботи. Замість того, щоб укріплювати свою особисту владу і переслідувати політичних опонентів, він фактично перезаснував країну, провівши низку радикальних реформ. Скасував расову сегрегацію. До цього мешканці Коста-Рики африканського та азійського походження не могли голосувати та виїздити за межі певних районів. Фігерес зняв усі обмеження і надав їм повний набір громадянських прав. Надав право голосу жінкам, скасував виборчий ценз, згідно з яким неграмотні громадяни не могли голосувати, запровадив загальну освіту для всіх дітей, провів реформу державної служби, яка зробила призначення чиновників прозорим і конкурсним, керував розробкою та ухваленням нової конституції Коста-Рики, яка гарантувала усі проголошені громадянські права і створила баланс між різними органами влади. Але найрадикальнішою реформою, проведеною Фігересом, досі вважається розпуск регулярної армії. Вважаючи, що військові постійно загрожують демократичному управлінню і надто дорого коштують, він вирішив взагалі їх позбутися. Ця маленька країна зробила внесок у розвиток людства, заборонивши армію, пізніше говорив Фігерес, але ми дорого за це заплатили. Довелося вбити 2000 комуністів. Через відмову від армії Коста-Рика не займається виробництвом зброї або її компонентів для військового використання. Наприклад, у 2022 році експорт зброї із Коста-Рики становив лише $556. Так, ми не переплутали. А компоненти зброї та боєприпасів лише близько $6,5 тисяч у 2023-му. Імпорт також скромний. У 2022 році лише на суму у $5,41 мільйона. Україна не в таких умовах, бо нам доводиться захищати власну територію від реальної загрози. І саме тут критично важливі наші інженери та нові технологічні ідеї. Саме тому проводиться національна серія подій «Країна інженерів». Ця подія створена, щоб об'єднати українських інженерів, винахідників і технологів у сфері оборонної промисловості та дати їм можливість розвивати свої проєкти на виробничих потужностях. Якщо у вас є своя ідея чи проєкт, ви можете отримати експертну підтримку, допомогу у виробництві та фінансування до $100,000 для реалізації вашої розробки. Але навіть якщо ви іще на старті – аматор, студент, науковець або ентузіаст без досвіду у мілтех, на події вам покажуть, як увійти у галузь, поділяться реальними прикладами та допоможуть зробити перші кроки. На країні інженерів будуть виступи інженерів, які вже створюють технології перемоги, практичні кейси та консультації рекрутерів для тих, хто прагне працювати у сфері оборонного виробництва. А після виступів ви зможете особисто поспілкуватися з провідними спеціалістами, знайти партнера чи наставника, або просто зарядитись ідеями. Ми подбали про всі сучасні стандарти безпеки, надійне укриття, верифікація учасників – усе для того, щоб ви могли сконцентруватися на головному – ідеях, рішеннях та нових контактах. Подія відбудеться у таких містах: 13 вересня – Вінниця, 27 вересня – Одеса, 11 жовтня – Дніпро,
25 жовтня, Полтава. Якщо ви інженери прагнете розвивати свої проєкти у сфері оборонної промисловості, країна інженерів чекає на вас. Посилання в описі під відео. А через 1,5 року абсолютної влади і відновлення порядку у листопаді 1949 року Фігерос зробив те, що практично ніколи не робили інші диктатори, у тому числі латиноамериканські. Згідно із раніше досягнутим компромісом, добровільно і мирно у визначений день передав владу президенту Отіліо Улате. А коли повноваження Улате у 1953 році добігли кінця, Фігерос знову очолив державу вже у якості законно обраного президента. Своє друге правління він присвятив розбудові державних інституцій та економічної моделі, заснованої на ідеях американського економіста Джона Мейнарда Кейнса. Ця модель поєднувала у собі вільну ринкову економіку, демократичне правління та верховенство права із сильною роллю держави та високим рівнем соціального захисту. Хосе Фігерос забезпечив ухвалення законодавства на захист приватної власності і вільного підприємництва. Активно стимулював розвиток місцевого бізнесу, в першу чергу у галузі сільського господарства. Компанія United Fruit втратила податкові пільги, а значна частина її земель була перерозподілена між місцевими фермерами у ході земельної реформи. Водночас посилювалася роль держави в економіці. Усі банки Коста-Рики Фігерос націоналізував і ще під час свого першого правління. Тепер, на додаток до цього, він націоналізував також усю енергетику, створивши Костариканський інститут енергетики, якому досі повністю належать генерація та системи розподілу електроенергії. Реформи Фігероса дали поштовх економіці, і протягом наступних десятиліть вона демонструвала стабільне зростання. Із 1960 по 1980 рік щорічне зростання економіки складало 5,84% ВВП, що було вище за темпи решти Центральної Америки. Зокрема, у 1977 році був зафіксований пік зростання ВВП у розмірі 8,9%, що було пов'язане з інвестиціями в інфраструктуру та агробізнес. Проте поступово накопичувалися проблеми, пов'язані з дедалі більшою роллю держави. Наступні уряди країни захопилися концепцією імпортозаміщення, яка стимулювала розвиток власного виробництва. У рамках цієї політики заснували велику кількість державних підприємств із випуску необхідних для країни промислових товарів. Державні компанії охоплювали сфери енергетики, текстильної, харчової, деревообробної та будівельної промисловості. Проте виявилося, що їхня продукція поступається за якістю та ціною імпортним аналогам, а підприємства через неефективність управління потребують постійної фінансової підтримки. Це примушувало державу посилювати фіскальну політику і збільшувати бюджетні витрати. Станом на 1980 рік загальні державні видатки становили 54% ВВП. Поштовх до остаточного краху цієї системи дала фінансова криза, яка у 1980 році накрила всю Центральну Америку. Тоді країни регіону накопичили великі зовнішні борги, які вони не могли обслуговувати через значне зростання процентних ставок і зниження світових цін на основні експортні товари. В умовах кризи державні банки Коста-Рики зіштовхнулися з хвилею неплатежів за кредитами. Через це вони припинили кредитування неефективних державних підприємств. Покотилася хвиля банкрутств, наслідком якої стало різке скорочення доходів бюджету. Вартість імпорту переважала над експортом 12,6% ВВП у 1980 році. Тож держава втратила можливості фінансово підтримувати і банки, і виробництво. Уряд президента Родріго Карасо спробував розв'язати проблему дефіциту бюджету за допомогою зовнішніх запозичень, у результаті чого державний борг країни виріс учетверо до 120% БВП. Цих запозичень виявилось мало, та уряд увімкнув друкарський верстат, одночасно спробувавши зафіксувати обмінний курс національної валюти костариканського колона. Це тільки погіршило ситуацію. До проблем у банківській системі додалася гіперінфляція. У 1982 році вона досягла 90,1%. Утримати курс колона також не вдалося. Довелося девальвувати його одразу на 500%.
У результаті кризи за 2 роки країна втратила 9,4% ВВП. За 2 роки частка населення, яке живе за межею бідності, зросла більш ніж на 20% і досягла 54%. На цьому фоні в країні пройшли президентські вибори, на яких переміг Луїс Альберто Монхе із планом радикальних економічних реформ, узгоджених із Міжнародним валютним фондом. Протягом декількох років ухвалили закони про лібералізацію у сфері фінансів, які зробили можливою появу приватних банківських установ. Завдяки цьому утворилася змішана банківська система, в якій вільно працюють приватні банки та кредитні установи. Проте провідна роль залишається за 2 найбільшими державними банками. Уряд Монхе відмовився від моделі імпортозаміщення в економіці, замінивши її на експортно орієнтовану модель. Було скасовано експортні мита, що посилило позиції костариканських виробників на зовнішніх ринках. Водночас уряд скоротив державні видатки, скасувавши субсидії для державних підприємств. Для стабілізації фінансового сектору Монхе зобов'язав підприємства-експортери повертати всю виручку до Коста-Рики і проводити її через вітчизняні банки. Ці заходи дозволили приборкати інфляцію, стабілізувати курс національної валюти і зупинити економічний спад. Якщо у 1982 році економіка впала на понад 7%, то вже у 1986 році, це останній рік президентства Монхе, зростання склало майже 5,6%. На початку 1990-х років Коста-Рика зробила рішучий крок у боротьбі за подальше економічне зростання, запровадивши режим зон вільної торгівлі, який надає значні пільги і гарантії в обмін на інвестиції. Згідно із законом, до зон можуть долучатися міжнародні компанії, які працюють у галузі виробництва, наукових досліджень, торгівлі чи надання послуг. Умовою надання пільг, передбачених зоною вільної торгівлі, є інвестиційний план на 4 або 8 років. Протягом цього терміну малі та середні компанії повинні забезпечити інвестиції в основні засоби виробництва в одному з індустріальних парків на території Коста-Рики на суму не менше $150 тисяч, а великі – не менше $10 мільйонів. На весь час виконання інвестиційного плану компанія повністю звільняється від сплати ПДВ, ввізного мита та акцизів, а також отримує пільги зі сплати податку на прибуток, який у Коста-Риці складає 30%. При 8-річному інвестиційному плані малі та середні підприємства сплачують податок в розмірі 6%, а великі повністю від нього звільняються. При 4-річному плані всі підприємства сплачують 15% податку на прибуток. Крім того, для іноземних інвесторів не існує жодних обмежень щодо виведення прибутків за кордон. Втім, пільги для інвесторів не позбавляють їх від контролю. Всі вони, незалежно від країни походження, зобов'язані вести бухгалтерію за костариканськими стандартами та регулярно подавати звітність до податкової інспекції. Також на інвесторів поширюється місцеве законодавство щодо охорони здоров'я та охорони праці, уникнення дискримінації, догляду за дітьми, стандарти щодо оплати праці, регулювання куріння, екологічні вимоги тощо. Державне агентство з розвитку зовнішньої торгівлі прискіпливо перевіряє компанії на предмет виконання інвестиційних зобов'язань. Вартість придбаного обладнання має відповідати інвестиційному плану, а при його заміні нове обладнання не повинно бути дешевшим за виведене з експлуатації. Діяльність зон вільної торгівлі дозволила значно пожвавити економіку Коста-Рики. На сьогодні ці зони генерують 12% ВВП країни і забезпечують понад 250 тисяч робочих місць. Працівники у зонах вільної торгівлі заробляють у середньому в 1,8 разів більше, ніж у інших секторах економіки. Соціалісти люблять розповідати казки про те, що при справжній ринковій економіці багаті багатіють, а бідні бідніють. Тому порівняємо динаміку і зміни рівня бідності в суспільстві Коста-Рики. У 1981 році 75% населення країни жило менш ніж на $5,5 на день за міжнародними цінами 2011 року. У 2024 році цей показник склав лише 12,6%.
І попри значні податкові пільги, інвестори допомагають наповнювати державний бюджет країни. За даними Procommerce, з 2019 по 2023 рік компанії у зонах вільної торгівлі отримали податкові знижки на 8,2 мільярдів доларів. Проте принесли до бюджету додаткових 29,9 мільярдів доларів. Ці надходження генеруються не тільки з податків, які сплачують компанії, але й завдяки непрямим наслідкам їхньої діяльності, таким як збільшення попиту на місцеві товари та послуги та витрати високооплачуваних співробітників. Зони вільної торгівлі дозволили привабити до Коста-Рики високотехнологічні виробництва із високою доданою вартістю. У 1997 році перший завод компанії Intel із випуску мікросхем у Латинській Америці був збудований саме у Коста-Риці. Пізніше цей приклад наслідували інші компанії, і зараз в Україні працюють підприємства понад 10 компаній, що спеціалізуються на мікроелектроніці. Активно заходять в Коста-Рику й інші транснаціональні корпорації, такі як Hewlett-Packard, IBM, Citibank, Procter & Gamble, Amazon та інші. Попри те, що сьогодні Коста-Рика залучає американські інвестиції і переманює до себе робочі місця, її практично не зачепили торгові війни, які Дональд Трамп оголосив майже усьому світу. Цим вона завдячує тому, що між країнами відсутні проблеми, які є головними подразниками для нинішнього американського президента – торговий дефіцит і потоки мігрантів. У взаємній торгівлі панує майже ідеальний баланс. У 2023 році Коста-Рика продала до Сполучених Штатів продукції на 8,66 мільярдів доларів, а купила на 8,5 мільярдів. Таким чином, торговий дефіцит Сполучених Штатів із Коста-Рикою склав усього 160 мільйонів доларів. А завдяки досить високому рівню добробуту і відсутності політичних репресій громадяни Коста-Рики не штурмують американські кордони. Натомість досить багато американців, переважно пенсіонерів, переселяються до Коста-Рики, приваблені теплим кліматом, громадським спокоєм, низькими цінами на житло і медициною. Щоправда, при усіх своїх перевагах режим зон вільної торгівлі має суттєвий недолік. Він ставить у нерівне становище національний бізнес, який працює поза цим режимом і змушений сплачувати усі належні податки, тому останнім часом в Україні обговорюється питання щодо вирівнювання податкових режимів для іноземних і місцевих підприємств. По суті, перетворення на зону вільної торгівлі усієї країни. Прихильники такого рішення посилаються на успішний досвід Ірландії, де загальне пом'якшення податкового тиску дозволило активізувати економічне зростання. До речі, про те, як Ірландія стала однією із найбагатших країн світу, у нас є окреме відео на каналі «Ціна держави». Реформи законодавства і державного управління створили в Коста-Риці сприятливий клімат для ведення бізнесу та інвестицій. За індексом економічної свободи, який публікують Wall Street Journal та Heritage Foundation, Коста-Рика належить до групи країн з помірно вільною економікою і займає 7-е місце в Америці, випереджаючи усіх своїх сусідів. Також країна має помітні успіхи у справі боротьби з корупцією. В індексі сприйняття корупції, який публікує організація Transparency International, Коста-Рика у 2024 році піднялася на 3 позиції і зайняла 42-ге місце. І у цьому відношенні вона є беззаперечним лідером у своєму регіоні. Найближчою до неї сусідкою є Панама, яка в рейтингу знаходиться на 114-му місці. Решта центральноамериканських країн не підіймаються вище 130-го місця. Україна в рейтингу займає 105-те місце, поділяючи його із Сербією. Сприятливі умови для бізнесу дозволили добитися значного економічного зростання. Країна є одним із лідерів у своєму регіоні за рівнем ВВП на душу населення. Вона майже у 3,5 рази випереджає Нікарагуа, у 2 рази, навіть більше, Гватемалу і на 17% Мексику. За цим показником вона поступається лише Панамі, яка має значне джерело доходів у вигляді Панамського каналу.
Коста-Риці вдалося значно розширити асортимент власної продукції і підвищити частку складних виробів. Республіка не залежить виключно від сільськогосподарського господарства. Завдяки цьому вона має високий результат в індексі складності економіки, який розраховується виходячи зі структури експорту країни. Що більш різноманітними і складними є товари, які виробляє країна, то вищий індекс. У цьому рейтингу Коста-Рика займає 48-ме місце у світі, на одну сходинку нижче, ніж Україна. У регіоні за цим показником її обходить лише Мексика, яка займає 25-те місце. Панама посідає 69-те, Гватемала – 73-те, Гондурас – 88-те, а Нікарагуа – 111-те. Найбільшим сектором економіки є сектор послуг, у якому домінують туризм і медицина. На цей сектор припадає понад 60% ВВП країни. Туристів Коста-Рика приваблює у першу чергу незайманою природою та біологічним різноманіттям. На території країни проживає близько 6% усіх відомих біологічних видів, при тому, що її площа складає усього 0,03% земної суші. 51 тисяча квадратних кілометрів. Познайомитися із цим природним багатством до країни щороку приїздить понад 2 мільйони людей. За рейтингом розвитку подорожей та туризму від Світового економічного форуму Коста-Рика займає 51-ше місце у світі, поступаючись за цим показником у своєму регіоні лише Мексиці. Інші сусіди значно відстають. Система охорони здоров'я Коста-Рики, за даними Організації Об'єднаних Націй, відноситься до 20 найбільш розвинених у світі. Вона побудована на базі загального державного медичного страхування, завдяки чому прийоми у лікарів і переважна більшість медичних процедур є безплатними для громадян. Про ефективність системи охорони здоров'я свідчить, наприклад, низький рівень дитячої смертності. За цим показником Коста-Рика займає 3-те місце в Латинській Америці, поступаючись тільки Кубі та Чилі. Очікувана тривалість життя костариканців, за даними Світового банку, дорівнює 81 рік. В Україні у 2021 році вона складала 72 роки. Крім державної, у Коста-Риці існує розвинена приватна медицина. Близько третини лікарів із державних клінік мають власні заклади. Прийом лікаря загальної практики коштує від 60 до 75 доларів, спеціаліста – 100 доларів. Діагностичні процедури, такі як УЗД, рентген чи аналіз крові – до 100 доларів. Такі розцінки у 3-4 рази нижчі, ніж у Сполучених Штатах. І завдяки цьому виникла галузь медичного туризму. Американці масово приїздять до Коста-Рики на лікування. Другим за розміром сектором економіки є промисловість, на яку припадає близько 25% ВВП. Основним напрямком промисловості є виробництво медичних інструментів та обладнання. Ця продукція масово експортується, а також підтримує високий рівень місцевої охорони здоров'я та медичний туризм. І іншою важливою галуззю промисловості є виробництво мікросхем та електронних приладів. Сільське господарство виробляє близько 8% ВВП Коста-Рики. Переважно воно спеціалізується на вирощуванні традиційних для цієї країни культур – бананів, ананасів і кави. Структурні зміни в економіці радикально вплинули і на зовнішню торгівлю Коста-Рики. Її експорт сьогодні вже не нагадує про бананове минуле. Чільне місце у ньому займає медичне обладнання, у тому числі іголки, катетери, протези, контактні лінзи, діагностичні прилади тощо. Ця продукція складає 39,5% експорту. На тропічні фрукти припадає 14,7% експорту. На мікросхеми та інше електронне обладнання – понад 9%. Фармацевтична продукція – більше 2%, кава – 2%. Таким чином, Коста-Рика представлена на світовому ринку переважно як виробник складної, науко-місткої продукції. Основним напрямком експорту є Сполучені Штати, на які припадає 41,3% його об'єму. Крім того, Коста-Рика активно продає свою продукцію до сусідніх країн – Нікарагуа, Гватемала, Панама, Гондурас і до Європи – Нідерланди, Бельгія, Великобританія. Серед імпорту найбільшу частку займають машини та електротехніка, нафтопродукти, автомобілі та сільськогосподарська техніка. Найбільшими постачальниками товарів до Коста-Рики є Сполучені Штати, Китай і Мексика. Проте є і фактори, які сповільнюють розвиток країни і знижують її інвестиційну привабливість. Коста-Рика має значні проблеми з інфраструктурою.
Погані дороги і переповнені порти є значною перешкодою для подальшого зростання експорту. Ще однією проблемою Коста-Рики є високі податки на зарплату, які стягуються як із самих працівників, так і з роботодавців. Загальне податкове навантаження на зарплату в країні складає 55%, тоді як у середньому по Латинській Америці цей показник становить 47%. А в розвинених країнах, що входять до Організації економічного співробітництва, 41%. В Україні – 37%. Уникаючи оподаткування, підприємства воліють не брати людей на роботу офіційно. Через це близько 40% робочої сили в країні працює у тіньовому секторі. Також Коста-Рика все гостріше відчуває дефіцит кваліфікованих фахівців. Виробництво протягом останніх років зростало швидше, ніж якість освіти, і це вичерпало кадровий потенціал. Тож Коста-Рика стоїть перед необхідністю радикальної реформи освіти, яка б дозволила залучити до промисловості нові кадри, особливо з депресивних сільськогосподарських регіонів. Тим не менш, попри наявні проблеми, костариканці тішаться досить високим рівнем якості життя. За індексом людського розвитку, який враховує доступність освіти, медицину і тривалість життя, Коста-Рика займає 62-ге місце у світі, ділячи цю позицію з Сербією. Вона випереджає більшість своїх сусідів, поступаючись лише Панамі, яка перебуває на 59-му місці. Мексика займає в рейтингу 81-ше місце, а Нікарагуа, Гватемала і Гондурас знаходяться на дні списку, займаючи, відповідно, 123, 137 і 139 місця. Україна у цьому рейтингу за результатами 2024 року зайняла 87 місце. Про економічні успіхи Коста-Рики, зокрема, свідчить той факт, що у 2021 році вона увійшла до своєрідного клубу розвинутих країн – Організації економічного співробітництва та розвитку, ставши 38-м членом. Це результат 6-річної роботи для узгодження законодавства із правилами Організації економічного співробітництва та розвитку. Зокрема, комплексно реформували антимонопольне законодавство, національну систему статистики, створили прозорий реєстр акціонерів для забезпечення податкової прозорості тощо. Організація економічного співробітництва та розвитку була створена у 1946 році для координації плану Маршалла із відновлення повоєнної Європи. Проте, коли план завершився, організацію вирішили не розпускати, а перетворити на клуб розвинених країн, які підтримують демократію та ринкову економіку. Сьогодні до організації входить 38 країн, в тому числі 22 країни-члена ЄС, а також Канада, Сполучені Штати, Австралія, Японія, Південна Корея та низка інших держав. Організація, на відміну від ЄС, не має наддержавних органів, не видає нормативних документів, обов'язкових до виконання, і не надає новоприйнятим членам фінансової допомоги. Членство в організації лише служить підвищенню її авторитету, оскільки свідчить про те, що вона прийнята до спільноти вільних та заможних країн і відповідає високим стандартам державного управління, які застосовуються у цих країнах. Це допомагає залучити до країни інвесторів і забезпечити стійке економічне зростання. При організації працює ряд комітетів, які розробляють рекомендації щодо державного управління, оподаткування, нормування економіки, боротьби із корупцією, технічних регламентів тощо для урядів країн-членів, а також для країн, що бажають приєднатися до організації. Наприклад, у червні нинішнього року Коста-Рика першою з країн Америки отримала сертифікат Організації економічного співробітництва та розвитку, який підтверджує відповідність її зон вільної торгівлі стандартам організації. Для цього індустріальні парки країни пройшли процедуру оцінювання, у ході якої продемонстрували високий рівень прозорості, управління та сталого ведення бізнесу. На думку уряду країни, отримання такого сертифіката дозволить підвищити довіру до країни, залучити нових інвесторів і розширити асортимент експорту. Історія Коста-Рики є наочною демонстрацією того, що навіть бідна країна з одного з найменш стабільних регіонів планети та без особливих ресурсів може завдяки рішучим реформам і демократичним процедурам досягти економічного успіху. Тож, батько костариканських реформ Хосе Фігерес мав усі підстави на схилі років казати: «Це зразкова маленька країна. Ми є прикладом для Латинської Америки. Можливо, в наступному столітті усі будуть такими, як ми».
Країни, що надихнулися прикладом Коста-Рики, починають поступово наслідувати її приклад. Так, у 1989 році сусідня Панама зробила рішучий крок, розпустила армію, завдяки цьому виник перший і поки що єдиний у світі кордон, по обидва боки якого немає жодного солдата. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, які уроки Коста-Рики треба взяти на озброєння Україні. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії – НЕТ. НЕТ може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.